Привіт, друзі! Хотів би сьогодні розповісти вам про обмеження та особливості, хто може перетинати кордон в Україну і виїжджати з України. Актуальна інформація на 18 червня. Ну що ж, поїхали. 18 червня начальник управління організації прикордонного контролю Юрий Лисюк. У прямому ефірі відповів на декілька таких поширених запитань щодо пересування кордоном між Польщею та Україною та іншими країнами. Я розповім вам в загальному про перетин. Кордону, як з інших країн ЄС в Україну, і е, також із України в інші країни ЄС, друзі, найрозповсюдженіше питання це чи відмінили самоізоляцію для тих осіб, які будуть повертатися з країн шенгенської зони, а саме із списку зелених країн, там де менше заражених, тобто менше 40 заражених на 100 тисяч населення. І чи потрібно при перетині кордону в Україну проходити обсервацію або ж самоізоляцію? Чому я, друзі, взагалі знову цю тему піднімаю? Тому що я знімав відео про те, що її відмінили, і багато коментарів під цим відео отримав, що її не відмінили, і прикордонники заставляють вписувати анкету, свою адресу, мобільний номер телефону, заставляють скачувати додаток Дія і після цього лише відпускають. Ну і вирішив я зняти друге відео, що не відмінили самоізоляцію для осіб, які повертаються з зеленого списку країн, в яких е, список заражених менший норми, так і дозволено в'їзд без самоізоляції. Нагадаю, що ці постанови прийняв як Кабінет міністрів України і було опубліковано статтю офіційно на офіційному сайті Міністерства здоров'я України. Так і прикордонної служби України. І ця стаття була опублікована 15 червня, нагадую вам. І після цього люди їхали і їх заставляли е, скачувати додаток Дія. Ну і писати анкету, де вони будуть проходити самоізоляцію. Ну і друзі, коли я зняв наступне відео, що самоізоляцію не відмінили. Тоді мене засипали коментарями, що це брехня і фейк. Я сьогодні їхав, я годин дорогуськ, мене пропустили. Ніякої самоізоляції немає. Один, два, три, чотири таких людини мені зустрілося, ну і я вже не знав, що мені робити. Але дякувати Богу, що сьогодні я подивився і прямий ефір, який відбувся в 11 годині ранку по українському часу, і там генерал-майор Юрий Лисюк все конкретно мені розповів. А точніше, конкретного в принципі, нічого, як він повідомив, що та постанова, яку прийняв кабінет міністрів і офіційно опублікував Моз України та прикордонна служба України. Він не може зрозуміти конкретно, що і як там описано тобто, прикордонна служба повідомляє, так як він за всю прикордонну службу відповідав, що вони конкретно ще не можуть зрозуміти кого пускати. Кого не пускати, і на питання, що люди вертаються із зеленого списку країн, де менше всіх заражених і дозволений в'їзд в Україну, як описано в цій постанові, то він відповідає незрозумілими речами і потім зсилається, що ніби можна, і в майбутньому ми будемо це робити. Але на хвилинку, десь пропускають людей без самоізоляції, а десь не пропускають. То кому вірити і як це розуміти? Чи це все залежить від прикордонника? Якщо він не має настрою, то він записує е, людей на самоізоляцію. Якщо у нього є настрій, то він їх відпускає. Чи як це розуміти? І взагалі, ви ж є прикордонною службою, ви маєте все знати найперше. Якщо Кабінет міністрів приймає закон, то його потрібно спочатку вивчити і обговорити, а тоді вже приймати і повідомляти людей. Адже... Українці, наприклад, які повертаються в Україну і знаючи цю інформацію, вони, напевно, на щось розраховували. І я розраховую, і ви, друзі, розраховуєте, так? А не просто так опублікували. Люди поїхали, дістали самоізоляцію, а у них купа роботи якоїсь невідкладної, яку за них ніхто не може виконати. Влада ж не піде за них робити, не заплатить їм за самоізоляцію, поки вони будуть цих два тижні сидіти. І плюс до того, що цей додаток дія не на всіх смартфонах працює. Плюс додаток Дія не всі люди можуть встановити, так як не в кожного є кольоровище телефону. Ще є люди із сіл, і, можливо, міст, які мають чорно-білі телефони, а дехто їх взагалі не має. Я, друзі, навіть не уявляю, яка ситуація в тих людей. Які проходять самоізоляцію, також е, журналіст, який запитував у Юрія Лисюка про те, що робити людям, які будуть е, їхати із червоного списку країн, де ковід 19 прогресує. І це стосується тільки країн Шенген, то він відповів наступне: що вони не, не, не в змозі проконтролювати цю ситуацію. І я так само думаю і впевнений в цьому, так як люди по польській візі можуть працювати по всій Європі, де вони тільки можуть поїхати. Головне перетнути польський кордон. Так само і з covid 19 Якщо вони були в е, країні, де е, в, ця країна входить до червоного списку країн, е, там, де понад 40 е, осіб заражених на 100 тисяч. То вони спокійно собі приїжджають до Польщі і перетинають кордон. При цьому ні слова не сказавши, що вони були в тій країні, де цих заражених дуже багато. Ну і це дуже просто зрозуміти. І я просто не розумію, для чого тоді зелений і червоний список створювати особисто для ЄС. Не розумію просто друзі. А що ви скажете на рахунок створення цих зелених і червоних списків? Напишіть це в коментарях. Також Юрій Лисюк анонсував запуск якогось там сайту, який буде на трьох мовах на українській, російській і англійській, де буде описано для всіх осіб, які будуть або ж планують перетинати кордон з Україною, де буде описана інформація, що потрібно для перетину кордону. Але стоп! А для чого тоді сайт, який має прикордонна служба? Не розумію. Там так само все описано. От в Польщі, наприклад, є один сайт. І все, більше немає. Один сайт прикордонної служби. Для чого тоді другий робити? Ну, не знаю, можливо, так краще буде. І це тільки на період covid 19 Також друзі, він описав таку новину, що вони ведуть переговори із своїми міжнародними сусідами про міжнародні транспортні пасажирські перевезення. І я наткнувся випадково просто в Гуглі, дивився новини і знайшов таку статтю, де не пам'ятаю, хто писав її, але е, йшлася мова про наступне: що міжнародний перевізник транспортних перевезень, так Еколайнс впроваджує е, уже продаж білетів із 27 червня, тобто, ви можете уже перейти і глянути, що такі білети в продажі є до Польщі. І їх можна, я думаю, забронювати. На ближчі числа поки що, як пише місць немає, але на ті числа вже є. Тобто вони прогнозують, що з 1 липня відкриються кордони і вони вже зможуть їздити і возити людей. Але, друзі, як пам'ятаємо попереднього разу, що е, автоперевізники також. Продавала білети. Ну і в зв'язку з цим вони потім були змушені просто переносити ем, поїздки на пізніше або ж повертати людям гроші. Тому будьте обережні, краще почекайте, поки в Польщі відмінять карантин. А тоді вже собі спокійно купуйте білети і їдьте куди вам потрібно, чи в Чехії, чи в Польщу, чи в іншу країну ЄС. Друзі, а коли нормально запрацює. Прикордонна служба. Напишіть це в коментарях. Мені також важлива ваша думка, і я хотів би свою думку дати, що вони спираються на те, що влада трошки змінить цю постанову відносно зелених і червоних країн, з яких рух дозволений іноземцям та українцям або ж не дозволений. І після цього, можливо, вони почнуть нормально працювати. Ну, я їх також розумію. COVID-19 19 це така штука, що до нього не будеш готовим. І тут так би мовити, що важко з цим впоратися, з тими постановами. Уряд новий, влада нова. Але ж, друзі, я думаю, прикордонники мають досвід. Вони не перший рік працюють на своїй посаді. Тому друзі. Напишіть вашу думку, мені реально вона важлива і я б хотів це побачити. Якщо у вас є якісь свої новини, ви також можете їх описувати в коментарях. Наприклад, якщо ви перетинаєте кордон, або ж перетинали вчора, або ж будете завтра перетинати, і будете бачити, яка ситуація відбувається на кордоні, які. Прикордонник вам потрапив. Ви також можете описати дану ситуацію в коментарях. Можливо, ця інформація комусь допоможе, можливо, комусь зекономить на проїзді, тобто людина не втратить кошти за проїзд, так як зараз перевізники вміють робити рейс без пересадки, але насправді привозять під український кордон, далі перевозять через кордон. Не знаю, яким чином різними способами не хочу їх називати і не хочу нікого образити. Просто я називаю. Інформацією, яка є на сьогоднішній день. І вже від польського кордону людина якось добирається або ж її везуть там, де домовлялися раніше. Тому, друзі, будьте обережні, слідкуйте уважно за інформацією, яку я публікую ну, майже кожного дня. Всім дякую за перегляд. Побачимось до нового відео!